Його життя немов легенда, суцільна вигадка, а може і правда. Хто зна? Офіційної біографії італійського дизайнера та архітектора Фабіо Новембре не існує. Він сам постійно її змінює. Але те, що неможливо змінити – шалений успіх його геніальних робіт. 1992 рік. Фабіо Новембре, 26. В нього яскрава зовнішність, впевненість у своїй винятковості та диплом архітектора. Але жодного професійного досвіду. Цю проблему Новембре вирішує радикально. Рушає до Нью-Йорку вчитися режисурі. Другого Феліні з Новембре не вийшло. Зате саме у Нью-Йорку він знаходить свого першого замовника. Дизайнерка Анна Молінарі довірила Фабіо оформлення інтер'єру свого бутику. Свой первый заказ получил благодаря своему такому богемному внешнему виду. И когда ты его видишь, ты понимаешь, что это дизайнер. Ты еще не знаешь, что конкретно он делает, но тебе хочется пообщаться с этим человеком. І він миттєво стає знаменитим. Замовлення сиплються звідусіль. Інтер'єри готелів, нічних клубів, ресторанів, магазинів по всьому світу чекають змін від Новембре. Відмінна риса його стилю – плавні форми, що утворюють цільний простір. Так відомий магазин взуття він оздобив поличками, що вигинаються та закручуються. В коридорах готелю «Віторіо» пустив довжелезні рулони сріблястої парчі, а замість звичних крісел розмістив гігантські спіралі. Вийшло ефектно та бездоганно. Дуже складно працювати з однією лінією, щоб вона дуже красиво перетікала. Я не бачила до нього, щоб хтось так працював з пространством, з цим перетіканням. Зараз дуже багато таких війн, але до нього я не бачила. Улюблений матеріал дизайнера – мозаїка. У 2000-му Фабіо стає арт-директором компанії «Бізаццо». За пару років він виводить її у світові лідери. Мозаїка – це такий елемент розкоші, а сам Новембер – він такий розкошний, вальяжний, такий італійський, вкусний. Тож відтепер жодний його проект не обходиться без мозаїки та смальти. Із них Новембре виготовляє навіть меблі. До речі, доволі зручні. Він здогадався, як крісла з мозаїки зробити справді м'якими. Справа у невеличких відступах між шматочками скла. Так мозаїка легко прогинається разом із матеріалом. Нету нікого другого, хто би так її використовував. І ця текучість, навіть його порівнюють з Гауді. В роботах Новембре багато фізіології та пристрасті. Так, диван Дріади – це силует жінки в розслабленій, спокусливій позі. Чи то колони у вигляді рук та ніг, що прикрашають його інтер'єри. Та найвідоміші із провокаційних витворів дизайнера – стільці Хьо та Хім. На перший погляд, це відомий стілець Пантона. Проте це Пантон по-новемберськи. Секрет прихований позаду. Подейкують жіночий силует – це зліпок тіла дружини дизайнера, а чоловічий – самого Новембре. Вообще его жена обладает довольно пышными формами, и он много рассказывал, что это вот его жена. Но если присмотреться, то это не совсем его жена, это просто вот какие-то идеальные формы мужского и женского тела, которые он хотел отобразить в этих стульях. Фабіо Новембре обожнює грати з нашою уявою, приміряти нові образи та маски. Не дивно, що це знайшло відображення в його кріслі «Немо», що перекладається як «Ніхто». Можна спрятаться, і в них буде достатньо уютно. Але в цих масках є очі, через які, в принципі, можна наблюдати за окружаючим світом. Мені здається, він навіть театрал якийсь вот такой, з цими масками, з постійною грою, з замкнутістю і відкритістю одновременно. А ця софа була створена Фабіо після розриву із коханою. Вона представляє собою вирізблену в камені золоту нішу. Вона має тільки два сидіння, і то вони совершенно відділені. Ну, видимо, з названня можна ісходити того, що ти сидиш на одній софі, але у тебе є своє пространство, і ніхто не може в нього вторгнутися. Розкішна, пафосна річ, якій Новембре дав назву «Софа самотності». Будинок дизайнера теж не відповідає уявленню про традиційну італійську оселю. Замість старовинного замку Фабіо придбав колишній авіазавод, найбільший в країні. Відтепер по дому пересувається на самокаті. Він каже, що так лінія більш плавна, ніж коли ти шагаєш. Він навмисно відмовився від завіс, дверей і навіть внутрішніх стін. А щоб сховатися від яскравого італійського сонця, пофарбував стіни у чорний колір. І хоча сором Новембре невідомий, одну перегородку у спальні він таки залишив. І то це був компроміс з його дівчиною, так як вона обіцяла уйти, якщо не створити ось таке віддільне пространство, скоріше всього, тому що там постійно дуже багато людей. Проте закінчених проєктів у Новембре не так вже й багато. Та кожен його витвір викликає хвилю емоцій і стає сенсацією у світі дизайну. У чому ж секрет? Новембре стверджує, що в непорядності. І тут же пояснює, в якому сенсі. «Я ненавиджу порядок, тільки з хаосу народжуються справжні геніальні речі».